Що, з перших років? Так, так. Це довга розмова. Ми приїхали на блокпост, який контролювали бойовики, і побачили, як вони живцем спалили полоненого. Вони привезли мене на кладовище на цвинтар. Я думаю, мабуть, да, мабуть все. А вони кажуть, ми приїхали сюди, щоб помолитися, бо нас можуть скоро вбити. Ми не знаємо, що з нами буде. Ти зачекай трошки. Вони помолилися, сіли, ми поїхали далі. Це була смішна ситуація. Я запитую, а як звуть дитину? А вона мені каже, ще не назвала, я не знаю, чи виживе. І от це був для мене, ну, ймовірно, один з найжахливіших моментів моєї роботи. Коли я розумію, що я цих людей не вивезу, я їм не допоможу, я можу тільки розказати про них історію, яка, ну, теж навряд чи допоможе їм, якщо чесно. І вони всі кричали одне – спасіть і помогіть. А все, що я міг зробити – тільки сфотографувати. Я не можу їх спасти, я нічого для них не можу зробити. Ефрем. Я не знаю, що сказати. Чого? Що для мене? Чужі війни – це кайф. Ви знаєте? Це адреналін. У тебе вдома все добре. Твоя країна живе мирно і будує свою економіку. Там все кожен день все краще і краще. Приїжджав додому з відчуттям того, що, Боже, слава Богу, що у нас, що у нас все тихо. Все тихо і мирно, і так далі. Ви знаєте, єдина людина, яка бореться за чесну журналістику, це Путін. Тому що він цьому світу показує, що можна з допомогою брехні інформаційної зробити світом. Знаєте, от можна сказати, що нашу країну, як би то не було, от Бог на руках колишає. Мені дуже не подобається, що акредитації на війну прес-служба Міноборони роздає ось так всім. Журналісти, які вперше приїжджають на позицію, починають їздити камерою і показувати все, що є. Да. А це життя наших військових. Те, що інтернет з'явився. Це головна втрата військової журналістики. Це головна втрата журналістики взагалі. Так, і журналістики взагалі. Знаєте, війни, вони і завжди закінчуються. Все буде добре. А коли, ну, іншаллах. Такого довгого інтерв'ю у мене ще не було. Олені, так? Да?